Привіт! Сьогодні поговоримо про одну історію, яка, знаєте, по-справжньому чіпляє заживе. Це «Сіроманець» Миколи Вінграновського. І повірте, це набагато більше, ніж просто розповідь про дружбу. Це про щось значно глибше, про наш зв'язок із природою і людяність. Окей, який у нас план? Почнемо із самого серця історії – стосунків хлопчика та вовка. Далі подивимось, як їм взагалі вдалося подружитися, незважаючи ні на що. Потім торкнемося великої теми гармонії людини і природи. Звісно, не обійдемо стороною головний конфлікт – боротьбу добра і зла. Ну і насамкінець, найважливіше – які ж уроки можна винести з цієї повісті? Тож почнімо з основи. Вся історія тримається на цьому неймовірно потужному і зворушливому зв'язку. З одного боку хлопчик Сашко, з іншого старий, сліпий вовк. Здавалося б, абсолютно різні світи, між якими прірва. Але чи так це насправді? По суті, ця оповідь змушує нас переглянути все, що ми думали про стосунки між людьми та дикими тваринами. Вона ніби запитує, а чи справді ця прірва між нами така вже й нездоланна? Можливо, є щось, що може збудувати міст навіть там, де, здавалося б, панує лише страх. І ця річ – звичайне співчуття. Гаразд. Але як? Як взагалі такий зв'язок став можливим? Це ж не сталося за один день. Давайте простежимо крок за кроком, як маленькі, але дуже важливі вчинки доброти поступово перетворилися на справжню, міцну довіру. Дивіться, як це все розгорталося. Спочатку просто зустріч, випадково, у дикій природі. Потім Сашко робить перший крок. Він не тікає, а ділиться своєю їжею. Далі більше. Хлопчик починає активно захищати сіроманця, навіть ризикуючи. І що ж у відповідь? Абсолютна вірність і довіра. Вовк, виявляється, розуміє доброту. І ось так, крок за кроком, руйнується отой природний бар'єр між людиною і хижаком. Але знаєте, ця особиста дружба – це ніби верхівка айсберга. Через історію Сашка і сіроманця автор говорить про щось набагато більше. Про наше місце у світі природи і про ту відповідальність, яку ми несемо перед ним. І тут є одна ключова думка. Історія показує, що на природу не можна дивитися як на ворога чи ресурс, який треба підкорити. Ні, це живий світ, і ми лише його частина. А отже, і ставитися до нього треба з повагою, з турботою. Не намагатися панувати, а шукати гармонії. Дуже проста, але така важлива ідея, правда ж? Здавалося б, яка чудова картина – гармонія, повага. Але, як це часто буває, така гармонія дуже крихка. Її легко зруйнувати. І в цій історії головна загроза приходить саме від людини, від людської жорстокості. І тут ми бачимо дуже чітке протистояння. На одному боці – добро. Це, звісно ж, Сашко з його чуйним серцем і сміливістю. І не тільки він, його підтримують і інші добрі люди. А на іншому боці – абсолютне зло, яке втілює Василь Чепіжний. У нього немає іншої мотивації, крім сліпої помсти і жорстокості. Автор прямо показує нам два шляхи, два вибори – співчуття або ненависть. Отже, до чого все це веде? Повість прямо каже, що жорстокість – це руйнівна сила, вона нічого не створює. А от справжня гармонія, баланс між людиною та світом будується на зовсім інших речах – на шляхетності та щирості. Простими словами, доброта є основою всього. Добре, ми розібрали основні моменти, а тепер давайте все це підсумуємо. Які ж вічні послання залишає нам ця повість? Чому вона, написана так давно, досі залишається актуальною? Ну, по-перше, це, звичайно, урок людяності й емпатії. Історія доводить, що любов і доброта – це неймовірна сила, яка може подолати, практично все. По-друге, це потужний заклик не бути байдужими, бо байдужість, як ми знаємо, може бути дуже руйнівною. Це також нагадування про цінність взаємодопомоги. І, звісно, про те, що природа потребує нашого захисту і розуміння. Ось ці, здавалося б, прості істини і роблять повість такою глибокою. І тому, врешті-решт, це ж не просто історія про хлопчика та вовка. Це щось значно більше. Це, по суті, роздум про нашу здатність до співчуття. І потужне нагадування, що кожен наш вибір – проявити доброту чи залишитись байдужим – він має наслідки. Він впливає і на інших, і на світ, у якому ми живемо. Історія закінчується, а от питання залишається, і воно, мабуть, адресоване кожному з нас. А як співчуття може змінити наш світ сьогодні? Повість не дає готової відповіді. Вона просто спонукає нас замислитись. І це, мабуть, найцінніше.